ой, народ, нема скрині, ой, народ, нема скрині, готую свою, якщо немає вашої скрині. Якщо переб'ю, то ви, ні, є скрині, ух, ледь не перебила скриню. 1000 монеточок на 500 людей, ти що гониш? Боже, сонце, та ну! Хочеш залити з подарунком, я тебе ще на сторіночку позначу разом з Назаром. Будь ласка, Дашку забираємо, дякую вам за компліменти. 1000 монеточок, зараз ми падаємо, народ. Модератори блокують людей, які не мають підписок на топ-5 і на скрині. Тому зараз трошечки, бачите, онлайник падає. Падає, зараз упадемо до 600 людей, десь так. Поблокуємо людей, які не роблять лайкосики, немає підписки. Тудуф, Назарчику, сонечко моє, булочка, дякую, гарно. Заберіть Назарка до себе, друзяшки. Хто ще хоче на відео, там хто виконує ціль трансляції на відео разом з Назарком. Алінку забираємо, юзери кружим дружим. Зараз трошечки впадемо, це нормально. Потім будемо рости. Поки ми падаємо, ми зараз блокуємо людей, яких відсутні підписки на топчика номер 1, від топа номер 1 до топа номер 6. Якщо у вас немає підписок, блокуємо. Боже, я легенди так і загубила троянди. Легенди, ти мене вибачай. Всіх топ ви забирайте, перших 6 людей вже у вас не вимкнули. Бачили, було 1300, стало 700. Назарку, боже, сонце, ти що гониш? Дякую, гарно. Богданий, туди! Дякую, хлопці, ви що, які подарунки красиві. Забирайте, хлопці, до себе, друзі, Світіка забираємо. Діна, скружимо, дружимо. Народ, 3 хвилинки, 1000 монеток, скрині розраховано тільки на 500 людей. Наступний на закріп іде наш Назар. Боже, Назар, ти що? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Альонка, Вільма, дякую гарно. Дружим скрині, хто має можливість закидати свою наступну скрині. 728 людей онлайна. Дружим дарувальника скрині, тому що більше скрині не буде таких від нашого богомданого. Немає. Більше скрині тримати. Просто вийдемо порнуться. Вільма, Світік, дякую гарно. Дружимо в скрині. 1000 монеточок. Тетя Оля, є. Що таке? Мама Кама, дякую. Соломійка, дякую. Хто виконує ціль трансляції на запис екрану і вас на сторіночку. Ілоночку забираємо. Назарка у нас на закріпленні на першому місці. Світік, дякую гарно. Світіка забираємо. Діна з кружим дружим. 2 хвилинки, 50 секундочок. Дружим дарувальника скрині. Там 1000 монеточок. Аліночка, дякую гарно. Альонку забираємо до себе, друзі. Та батушка, 2 хвилинки 40 секунд. Скриня, 1000 монет на 500 людей, скрині від богомданого. Максимально підписуємося на дарувальника скрині. У кого відсутня підписка, вимикаємо. Давайте глянемо, хто у нас тут тусується. Тео, дякую, гарно. Тео, забираємо до себе, друзі. Ну, давайте зайдемо до Вадима. Вадим, має бути підписка на скрині. Нема підписку. Катюш, дякую, Альонка, дякую, гарно, за підтримочку. Ми просто вимикаємо, і все. Просто вимикаємо і до відзення. Соломія є, Олексій є. О, тут є підписки. Молодець, богомданий теж є. Ангеліночку забирайте до себе, друзяшки. Дружіть один одного, народ, 1000 монет. Скриня розрахована на 500 людей. У вас зараз 951 людина. Хто ще не підписався на дарувальника, підпишіться. Людина вам тут в скрині по 1000, уже другом скриня на 1000 монет, він вже вам в загальній сумі десь 5000 монет виставив. Антоніна, дякую гарно. Альонку забираємо. Леріс, дякую за підтримочку. Майка теж, дружіть, кружіть. Всіх активних на чатах забираємо до себе, друзі. Коли екскурсія? Яка екскурсія? Ната, дякую гарно. Кокбро, дякую за підтримочку. Назарка у нас на закріплення, забирайте його до себе, друзі. То є наш топчик номер 1. Дивіться, натискайте на 1100. Топ-1 Назар, топ-2 у нас Сніжна Королєва, топ-3 Ярослав, топ-4 Богомданий, топ-5 Ярослав, топ-6 Олексій, топ-7 Легенда, топ-8 Соломія. Всіх забирайте. Топову десятку навіть можете забирати. Алекс, Альонка, Ліза, Українка, ще всіх дружим, кружим. 1 хвилинка 27 секундочок лишається до відкриття скрині з монетками. Скринька дуже-дуже гарна. Дружим скрині, 1000 монеточок на 500 людей, 600 людей лишиться з нульом. Перевіряємо, хто не має підписки. Русланчика забираємо, Світланку кружимо-дружимо. Топ-1 Назар, Насіка сьогодні ніхто не обжив. Народ дуже сильний, дуже-дуже-дуже сильний топчик. Вікуську забираємо, Ларису кружим-дружим, Вікуська на мене підписалась, дякую, Фредді Найс, дякую. Тьомка, дякую, 1000 монеточок на 500 людей, у вас 1200 людей онлайн. Дружим скриню, максимальна підписка, хто хоче вибити монетки. Закидайте наступну скриню, щоб я вашу не перебила. Вампір, Ксенія, Вільма, 1200 людей, народ, от зараз на 3 хвилинки, на 2 можете закинути, на 4, на 5. Альон, дякую, гарно, Анютку забираємо, 501 монетка, 502 монетки, 503, буде ще одна скриня. Боже, тільки не кажи, що від Богомдан. Богомданий, ти що, сонце, дякую, гарно. Артема забираємо, кімната бум, також дружим, кружим. Артемчик, дякую. Хто ж не подружився з ведучою, буде дуже-дуже вдячна за підписку на мене також.
Дякую дуже гарно. Таміла, спасибі. Тамілу на чатом забираємо. 27 секундочок відкривається скриня. Артем, дякую гарно за підтримочку. Метелики, підписуємо, будь ласка, на чатику. 200-300 людей онлайн. Закидайте, будь ласка, боксики, хто має можливість. Вільма, кімната, дякую гарно. Хто залітає з цілю трансляцію на запис екрану і на сторіночку? Вільма, дякую гарно за підтримочку. 10 секундочок лишається. Народ, дружим Богом даного. Максимально там 1000 монеточок на 500 людей. У вас 2400 людей онлайн. Альонка, дякую. Дякую гарно. Вероніку забирайте до себе, друзі. Дружіть усіх топів. Народ підписалася, отримала 3 монети. Просто з 2500 людей. Онлайн отримала офігенні монеточки. Забираємо топ-1. Натискайте на 2500. Топ-1 Назар, топ-2 Сніжна Королєва, топ-3 Ярослав, топ-4 Богомданий, топ-5 Ярослав, топ-6 Олексій, топ-7 Соломія. Забирайте всіх. Хто хоче на закріп на 2500 людей онлайн, перших 5 людей забирайте, в чатку почте готово. Закидайте наступні скрині. 500 народ. Боже, у вас 2600 людей онлайн. Хто ж з ведучих не подружився, ведучу теж дружимо. Закидайте наступні скрині. Юлічку забираю. Має бути скриня за скриню. У нас буде зараз взагалі 3000 людей онлайн. Вільма, дякую. Вільму заберіть до себе. Друзі, хто виконує ці трансляції на запис екрану і на сторіночку до себе з вашою позначкою. Вільму забираємо. 3 хвилиночки, 25 секундочок. Дружим, дарувальника скрині. 500 монеточок на 500 людей. Валентина, дякую гарно за підтримку. Крапочку забираємо до себе, друзі. Альонку, дружим, дякую всім дуже гарно. Закидай. Я казав, що зробив. Ти взагалі зробив тут капець, що? Капець. Що ти що гониш? Ну мені такого ніхто не робив, розумієш? Артем, дякую гарно. Артема забираємо. Хто забрав топ-10, чатку пишемо готово. Так, перевіряємо. Підписка має бути на перших 10 людей. Дружі, топів. Красавчик, спасибі, красавчика забираємо. Уже трошки онлайнок впав, треба скрині, народ. Альонка, дякую гарно. Фреднайс, дякую за підтримку. Нам ще одна скриня на те, що ми, боже, 2600 людей онлайн. Це взагалі офігенно. Ви таке бачили колись, бо я ні. Альона, Вільма, дякую гарно. Вікоса забираємо. Ару брат також корожен дружим. Красавчик, дякую за підтримочку. Артема теж на чатом забираємо. Езікас, дякую гарно за дружбу. Дякую всім, хто підтримав. Хто виконує ціль трансляції на запис екрану і на сторіночку. Обов'язково забирайте топову десятку. Там люди так підтримують. Топ-1 Назарко, топчик 2 Сніжна Королєва. О, 1015. Це ми тут тобі добили. Топ-3 Ярослав, народ. Топ-4 Богомданий. Обов'язково забирайте. Богомданий вам сьогодні, Богомданий. Чесно, це людина, яка виставила для вас дуже-дуже багато скринь. Він мені стільки подарунків не подарував, скільки вам виставив скринь. Він мужик сказав. Мужик зайшов і зробив. Зробив онлайн. Дякую, Любов, дякую. Якщо б тут ще були скрині за скрині, у нас онлайн би не впав. Любов, дякую, гарно. Ну просто дуже багато людей йдуть у блок. То, хто не має там підписки, хто не робить лайки більше 5 хвилин, просто сидить існує на трансляції. Тікток сам викидає з ефіру. Джейсон, дякую, гарно. Алінку забираємо. Альону кружимо дружим. Пишіть готово. Я буду вам робити закріпчик на чатком за підписки на топів. Демон, Альонка, дякую, гарно. Дружимо, будь ласка, дружимо один одного. Тут на топів немає підписки. Народ, якщо ви на топів не підписані, Оксана, дивимося. Підписка на ведучу є, має бути підписка на перших 10 людей. Оксана, перевіряємо. Підписка має закриті підписки. Відкривайте підписки, народ. Мерік, дивимося. Мерік. Підписка на ведучу є, має бути підписка на топів. Ні, відкривайте підписки, я не екстрасенс. Фредді Найс, дякую гарно за підтримку. Одна хвилинка, 25 секундочок. Соломія є, Сніжна Королева є, Васіс є, Назар є, Богомдани є. Мерік, забирайте до себе, друзі, підписки має. Ну чим погано потрапити на закріп і отримати плюс 30 підписок. Ксенію кружим. Хто забрав Мерік, перших 5 людей в чатку готово. Мала, дякую гарно. Малу також кружимо дружимо. Всіх активів. Любов, дякую. Народ, нам треба скриня. Любов, кожечку забираємо до себе, друзі. Так, Джокер, дивимося, має бути попередній закріп і всі топи. Артемчик, дякую. Діана, Вільма, Соломія, Олексій, Владислав, Ярослав, молодець. Тут є всі підписки. Заберіть, будь ласка, Джокера. Джокер забрав навіть більше, ніж треба. Топчик 1 Назарко, топ-2 Сніжна Королєва, топ-3 Ярослав, топ-4 Богомданий, топ-5 Владислав, топ-6 Юрчик, топ-7 Вільма. А то перших 6-7 людей можете забирати себе, друзі, в чатку пишемо готово, виставляємо закріплені на чатку. Наші тапки, дякую гарно, наші тапки заберіть до себе, друзі, ложки, дякую за підтримку. Так, Джокер, останній закріп. Хто забирає закріп, боже, знову 1900 людей. Що сьогодні з онлайном? Скажіть мені, будь ласка, знову 2000 людей онлайна. Закидайте скриню, народ. Закидайте скриню, бо я не знаю, що сьогодні твориться з нашим онлайном. Дружіть, рвальника скрині. Анютку забираємо, народ. 700, 600, 500, 501, 550, монет, закидати, колечко забираємо. Аліну, на 3 хвилини, на 2 хвилини, на 1 хвилину можете закинути. Артем, дякую. Коля, дякую. Зараз на 1 хвилину можна 500 монет закинути. Анастасію забираємо, Артема кружим дружим. Дружіть, будь ласка, всіх начатком. 200... Ти що гониш, Назар? Ого! Я... Назар! Алло, ти
що, дякую, гарно. Історія мала, спасибі, туда його, дякую. Записала, дякую. Заберіть крапочку до себе, друзі, закидайте боксик, чекаю вашої скрині, не буде вашої, закидай свою. Боже, Назар, та в мене ледь серце не стало, ну ти даєш, короче, шалене яке. Дякую тобі дуже гарно. Шалене, Ніно, Ліза, дякую, гарно, заберіть, Назарка, я вперше в житті побачила цей подарунок. Яка краса. Вероніко, заберемо до себе, друзі, Вільму, кружим, дружим. Скриня від ведучої, тому що хто ведуча не подружився. Вільма, дякую. Пригла всі твої відео. Владислав, Вільма, дякую. Народ, закидати скриню. Гарний був онлайн. Бляха муха. Зараз з моєї скрині ми впадемо. Бо тут у мене золота скриня була, ми все одно з вами впадемо. Ти що, яку красу мені тут подарував? Дякую тобі дуже гарно. 1500 людей онлайн. Забирайте всіх топів. Хто ще не подружився з ведучою, ведучою також дружим. Буду рада вас бачити в своїй команді. Заберіть уже того нарешті топа номер один. Чесно, шалена людина. Хто підписався? Назар, це буде відео суто з твоїми подарунками. Суто твоє. Анічко, дякую, гарно. Анютко, забираємо до себе, друзяшки. Джейсон, thank you so much. Sorry, кружим-дружим. Анютка нас залетіла з першим сердечком таким. Забирайте. Клубніку, дружим. Віталіка, забираємо. 3 хвилинки 58 секунд. Хто забрав Назарка? Дивіться, заходжу до Назара. Боже, але Назар дає, короче. Дякую, гарно. Наші тапочки. Клубнічка, дякую за підтримочку. Клубнічку забирайте до себе, друзі. Хто на Аню підписався? Народ, хто забрав закріп, буде йти на наступний закріп. Аня, останній закріп. Тобто забираємо закріп і від топчика номер 1 дружимо до топ. Боже, до топчика номер 5. Перших 5 людей забирайте. В чатку пишете готово, отримуєте наступний закріп. Народ, мені треба ваші скрині, то що з моїми ми падемо. Вася, дякую, гарно. Вася, заберемо. Хто Аню забрав? Чатку, готово. Ваню, перше 5 людей. Студент, Вітальчик, дякую за підтримку. Сережку, дружимо, топаємо, топаємо, топаємо. Заберіть мені того топа номер 1 нарешті. За топа номер 1 я розіграю лайки. Народ, лайки розіграю за топа номер 1 з двох аккаунтів. Мері, Фоксі, дякую, гарно. Я зроблю, як з хлопцями робила. Тебе покладу на запис екрану, хто на тебе буде підписуватись, я буду заходити на аккаунти, робити лайки, робити коментарі.